може дати фору суперкарам. Так, механіки музею машини часу характеризують свій експонат – вухастий Запорожець. Кажуть, він розганяється до 100 кілометрів за 10 секунд та регулярно бере участь у ралі. Проїхалася з вітавцем і наша знімальна група. От стандартного автомобиля отличается улучшенной светотехникой, расширенными колесными дисками, усиленной ходовой частью, форсированным с 40 до 60 лошадиных сил двигателем. Оновили до невпізнаваності старенький ЗАЗ-968 у Дніпрі. Над тюнінгом працював весь колектив музею. Легендарний запорожець часів СРСР неодноразово брав участь у раллі. У этого автомобиля серьезные доработки, они именно сделаны по воспоминаниям Александра Лося. Від початкового варианту автівки лишився тільки кузов, та й те частково. Встановили внутрішній каркас безпеки та полегшили машину на 200 кілограмів. Попри зміни, мотор зостався на старому місці, ззаду машини. В задній часті цього автомобіля ми бачимо його рідний двигатель. Ну, опитні за заводи одразу побачать, що тут не так. Тобто встановлений другий генератор, чтобы можно было питать мощную систему светотехники. Из внешних таких отличий также установлен двухкамерный карбюратор Weber, который как раз позволяет достать всю мощность из этого мотора. Цей вухастий запорожець – регулярний учасник заїздів раллі-пікнік. Навіть взяв срібло у перегонах 2018 року. Почути про оновлення автівки – це одне, втім побачити, що вміє ця машина – зовсім інше. Тепер саме час випробувати запорізького монстра. Автівка розганяється до 100 кілометрів всього за 10 секунд і без зусиль досягає швидкості 140 кілометрів на годину. Для контролю оборотів додали тахометр і ще два прибори позаїмствовали. Це амперметр, який показує зарядку другого генератора, і датчик давлення масла. Оскільки давлення масла в цьому автомобілі такий ключовий момент, ця машина з воздушним охлаждением, і охлаждається вона, відповідно, також маслом. Тому ці параметри температури масла і давлення, звісно, треба контролювати. Також у музеї серія радянських ралійних автівок, присвячених різним дніпровським гонщикам. Ми почали вивчати питання історії гонщиків, які є в нашому місті. У нас розкритий стенд юбілярам. Вони постійно у нас змінюються. Зараз це юбіляри, яким 70 і 80 років. Це Борис Перхат і Станіслав Журавльов. Ну і в цьому році був ще один юбіляр Олександр Ось, чемпіон СССР. Ну, йому своєобразний пам'ятник – це машина. Раритетний запорожець нині готують до перегонів. Змагання пройдуть 19 червня у Дніпрі. Стас Коновалов, Сергій Язовський, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».